Маленькі мешканці Теребовлянщини отримали подарунки. У День знань до учнів середньої школи села Вишнівчик завітало керівництво Тернопільського обласного управління рибоохорони. Гості вручили колективу навчального закладу бойлер, гімнастичний мат, набір спортивних м'ячів. Хотів би просто побажати вам підтримки від батьків, від вчителів дати знання цим дітям. А дітям просто сумлінної праці, а праця – це навчання. Побажати вам здоров'я, в путь знань, вам всього найкращого. Не залишилися без подарунків і вихованці місцевого дитсадка. Їм працівники управління рибоохорони презентували дитячі іграшки, м'ячі та пральну машину.